Міноборони повідомили, на Волині механізовані підрозділи Збройних сил України зайняли позиції по визначених рубежах в готовності до відбиття наступу противника. Є інформація щодо Камінь-Каширського району. Наразі там теж все спокійно і паніки немає. Дуже багато біля військкомату добровольців. Люди прийшли записуватися, хто в тероборону, хто з'явилися в ЗСУ, свої підрозділи. Місто спокійно, місто сьогодні розвантажене, досить таке небагатолюдне, я би сказав. А так по району, в принципі, також. Ну, є окремі випадки провокацій, таких настроїв, там пишуть, до мене вже кілька звернулися, там скріни передавали, що, мов, типу, про бої в Ветлах там розказують. Я це зв'язався з Службою безпеки України, передав цю інформацію. Вони перевіряють, чи це просто панікюри, які дійсно там впали паніку і переживають, чи це навмисно робиться. А так, моніторинг новини, вони там не зовсім, скажімо так, втішні. Поява у Бресті, теж відомо всім, вже я бачу, по всіх новинах прийшло, що у Бресті маркіровку і лекарі з'явилися. Побачимо.